Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Повномасштабна війна не стала перепоною для закоханих, які вирішили одружитися. Так, з початку року на Дніпропетровщині понад 9,5 тисяч пар уклали шлюби. Сьогодні поговоримо про процедуру одруження під час війни, що змінилося, а що залишилося незмінним. І зараз поряд зі мною заступниця начальника управління, начальниця центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, місто Одеса, Любов Галіча. Пані Любове, ми вас вітаємо. Доброго дня, Олена. Дуже вам вдячна за запрошення. Тож, почнемо зі статистики. Як вона змінилася з початку повномасштабного вторгнення? Все ж більше чи менше пар стали одружуватися зараз? Дивіться, справжнім парадоксом для України, для інституту сім'ї стала повномасштабна війна, оскільки на початку війни, буквально березні 2022 року, було дуже багато зареєстровано шлюбів. Проте в 2023 році спаду немає. Я хочу сказати, що з початку цього року зареєстровано приблизно 9,5 тисяч шлюбів наших громадян. А взагалі, от на ваш погляд, війна чи час для одружень та пишних святкувань? Адже в країні зараз скільки горя і сліз? Дивіться, чому ні? Я вважаю, що для людей це хоч якесь свято, це об'єднання родин, це об'єднання пар, які один одного люблять. Я вважаю, що чому ні, як ніколи сьогодні, в цей день, в цей час це можна робити. А от, власне, скільки триває церемонія за часом і чи можуть наречені якісь зміни вносити у цю церемонію? Звичайно, церемонія триває, якщо це урочиста церемонія, це приблизно десь 30 хвилин часу. Якщо це скорочений обряд, це десь 15 хвилин. Звичайно, ми раді, коли наші молодята вносять якісь корективи, доповнюють і просять, щоб якось змінити саму цю урочисту церемонію реєстрації шлюбу. Повний обряд урочистої церемонії у відділах ДРАЦ. Скільки це зараз коштує? Сьогодні повний обряд державної реєстрації шлюбу, урочистий обряд, коштує 1099 гривень. Якщо говорити от про загальні умови для всіх, які документи необхідно подати до РАЦУ і як задовго до бажаної дати одруження? Дивіться, при поданні заяви про державну реєстрацію шлюбу жінка та чоловік пред'являють паспорт або паспортний документ. Разом з цим пред'являється, якщо жінка і чоловік до цього були в попередньому шлюбі, то надається документи, які підтверджують розірвання цього попереднього шлюбу. Тобто це або свідоцтво про розірвання шлюбу, або це рішення суду про розірвання шлюбу, яке вже набрало за законної сили. Під час воєнного стану діє принцип екстериторіальності. Тому хочу наголосити, що всі заяви з любого виду реєстрації можуть подаватись до будь-якого бажаного відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Зараз чоловіки, деякі чоловіки бояться одружуватися, власне, бояться йти до РАЦУ, бо можуть прямо звідти начебто забрати до воєнкомату. Наскільки це відповідає дійсності? І от саме якщо наречений призовного віку? Якщо наречений призовного віку, ми ніяких довідок із воєнкомату ми не просимо. Просто є така графа в нас в заяві про державну реєстрацію шлюбу щодо відношення цього нареченого до військової служби. Ми її обов'язково заповнюємо. Чи повідомляють органи РАЦ, відділи комплектування, військомати, якщо зрозумілою мовою для всіх, про одруження чоловіків призовного віку? Так, звичайно, ми повідомляємо, ми направляємо відділи, тобто відділи державної реєстрації актів цивільного стану, після реєстрації шлюбу направляють повідомлення до військомату, так. А от чи можуть не відпустити на власне весілля та чи можуть наші захисники розраховувати на медову відпустку? Про це ми розпитали у юриста Володимира Кияна. Його коментар далі у випуску.
Відпустити на шлюб, звичайно, ніхто не має права позбавити особу. Але, знову ж таки, ми повинні враховувати і військовий стан, і ті ситуації, в яких перебувають особи, які виявили бажання укласти шлюб. Командир військової частини на період воєнних дій має право здійснювати розподіл особового складу з урахуванням, щоб на позиціях, в умовах там певних громадських і мілітаризованих дій залишалися не менше 70% особового складу. Тобто, якщо всі виявлять бажання одружуватися і розійдуться, то, як кажуть, військова частина не матиме можливість бути в повній бойовій готовності. На період дії воєнного стану тривалість додаткової відпустки соціальної на одруження здійснюється із збереженням заробітної плати, тобто середнього грошового забезпечення для військовослужбовців. Тому ця норма сьогодні підкоригована, вона надає можливість протягом 10-денного терміну відбути у відпустку в зв'язку з одруженням, і цей період буде оплачуваний для військовослужбовців, для всіх мілітаризованих формувань, які наречені або наречена виявили бажання здійснити переміщення по території України, надається максимальна тривалість на проїзду на дорогу не більше 2 днів. Ну, ми продовжимо. От, власне, ми почули думку юриста, що за законом не можуть не відпустити на весілля, але все ж остаточне рішення приймає командир в силу тих обставин, які відбуваються на фронті, які відбуваються у частині. Який нині порядок державної реєстрації шлюбу для військовослужбовців? На час встановлення в Україні воєнного стану Міністерством юстиції України надано додаткові повноваження командирам, керівникам військових підрозділів та керівникам закладів охорони здоров'я. Вони засвідчують факт реєстрації шлюбу. Тобто це може бути або заява, заповнена чоловіком, який зараз знаходиться в зоні бойових дій, вона буде завірена командиром і забирає її наречена, приходить з нею до відділу ДРАЦС, державної реєстрації офіційного стану, і реєструється в цей день шлюб. Бувають такі випадки, коли ми для проведення цієї реєстрації телефонуємо до цього чоловіка, який перебуває зараз у зоні бойових дій, та зв'язуємося з відділом ДРАЦС і проводимо такий невеличкий обряд для цих наречених. Тобто, щоб це не просто було на бумазі, а щоб якось це запам'яталось. Це щодо заяви про державну реєстрацію шлюбу, засвідчену командиру. Є ще акт про укладення шлюбу. Він зовсім заповнюється командиром і просто передається до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. В цей же самий день працівники відділу зобов'язані внести цей акт, ці відомості до державного реєстру актів цивільного стану. Тобто зараз командир, по суті, може виступати у ролі реєстратора. Так, з одного боку, скажімо, у Дніпрі реєструє реєстратори з РАЦУ, правильно? Так. А командир там, де несе службу військовослужбовець. Що треба мати з собою в день укладення шлюбу, якщо говорити про ті пари, які одружуються у відділах реєстрації актів цивільного стану? Які документи, можливо, якусь весільну атрибутику варто не забути? Олена, звичайно, це повинен бути паспорт або паспортний документ, без нього відділ зась. Щодо атрибутики... Дії електронний паспорт? Так, звичайно, можна. Дія можна, да, можна електронний паспорт, Дії, звичайно. Щодо атрибутики, це може бути за бажанням. За бажанням вона може змінюватися, тобто хтось у нас більш патріотичний, який хоче і рушники, хоче і своїх батьків, поклони, хто більш демократичний, тобто це просто поцілунок, отримання документа, свідоцтва про шлюб і все. Тобто атрибутика може змінюватися в залежності від бажання наших молодят.
Ви сказали, що зараз під час війни церемонія може бути скороченою. От все-таки більше проводиться скорочених чи повних церемоній в період з початку війни? Хочу сказати, що спочатку була тенденція, вона спостерігалася щодо швидких церемоній, тобто ми не розуміли, як надалі це буде проходити. І приходили до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, наречені просто розписувались, ми видавали їм документи, і хто може вже і виїжджав на зону бойових дій. Щодо повних сценаріїв, зараз я вам хочу сказати, що, напевно, зараз саме наші військові, вони зрозуміли, що хоч і бракує часу, проте треба проводити такі церемонії, вони запам'ятовуються нам, і тому у нас побільшало зараз урочистих церемоній, церемоній повних обрядів. От, власне, чи можуть, пані Любове, наречені вносити якісь корективи до сценарію, свої побажання, чи враховуються вони реєстраторами? Ну, як то кажуть, звичайно, без проблем. І ми дуже раді, коли саме наречені, вони вносять якісь корективи, вони пропонують якісь свої. Адже кожна пара, вона є індивідуальною, тому до кожної пари якийсь особливий підхід, і тому ми дуже раді, коли якісь корективи вносяться, ми їх всі виповнюємо. Укласти шлюб дистанційно, без присутності нареченої чи нареченого. Ми знаємо, що зараз багато про це говорять. От, власне, як подати заяву, я правильно розумію, це теж може відбуватися онлайн, така процедура? Так, у нас є портал «Дія». Портал «Дія» щодо подачі заяви через портал «Дія». Яка процедура? Ця заява подається власноруч, тобто особисто, і нареченим, і нареченою. Заповнюються всі необхідні графи, заповнюються всі необхідні, вся необхідна інформація і подається на розгляд до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Додається відскановані документи, тобто це, знову ж таки, паспорт або паспортний документ. Це, якщо був попередній шлюб, це свідоцтво про розірвання шлюбу або рішення, яке набрало вже законної сили, я про це казала, документи, які підтверджують розірвання попереднього шлюбу. Далі, якщо це іноземець, то це може бути теж паспортний документ, документ, який підтверджує легальність перебування на території України саме цього громадянина. Тобто ці всі документи, вони перекладаються, нотаріально завірюються і засвідчуються, вибачте, і відскановуються, і направляються до відділу ДРАЦС. Після цього, коли отримує працівник ці документи, якщо все в порядку, то пускається в роботу. Призначається дата та день державної реєстрації шлюбу, яка заздалегідь обрана, теж таки в порталі «Дія» обрана нашими нареченими. Ось і тоді все, ми чекаємо на державну реєстрацію шлюбу. Окрім цього, хочу сказати, що теж таки діє екстериторіальність, принцип екстериторіальності. Можна подати в будь-який бажаний відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Проте хочу зазначити, що на саму державну реєстрацію, тобто шлюбу, треба з'явитися особисто. Ну, онлайн, я правильно розумію, один із наречених може бути по той бік екрану? Ні, я казала, що це ми можемо проводити просто урочисті церемонії, а заява, яка заповнюється нареченим, який знаходиться в зоні бойових дій, вона засвідчується командиром, і з цією заявою наречена приходить до відділу. Тобто реєстрація проходить в двох місцях, і ми можемо зателефонувати і провести урочисту церемонію. Реєстрація онлайн? Ну, можна так сказати. Так. От скільки пар саме у такий спосіб подружилися з березня 2022 року, коли вступила в силу відповідна постанова Кабінету міністрів? За постановою Кабінету міністрів одружилося 333 пари. Останнім часом у засобах масової інформації, у соціальних мережах можна побачити щасливі історії одруження пар прямо у лікарняних палатах.
І це, передусім, ми розуміємо, стосується наших військових, які, погодьтеся, поспішають жити, поспішають кохати, поспішають одружуватися. От хто може скористатися такою послугою одружитися будь-де, навіть у лікарняній палаті? Факт реєстрації шлюбу також може засвідчуватися керівником закладу охорони здоров'я. Засвідчується він актом. Це розповсюджується на наречених, які або працюють у цих закладах охорони здоров'я, або вони там зараз перебувають. Акт може складатися в присутності обох чи одного із наречених з використанням доступних засобів відеозв'язку з тим із них, хто відсутній, за участі обов'язково двох свідків. Акт передається до, знову ж таки, відділу державної реєстрації актів цивільного стану, до будь-якого відділу, і в цей же день ці відомості вносяться до державного реєстру актів цивільного стану. До речі, чому юристи рекомендують одружуватися швидше під час війни і сказати заповітне «так» до того, як вам вручать повістку, прокоментував юрист Володимир Киян. Законом про соціальний статус військовослужбовців та членів їх сімей передбачено, ну, на сьогодні, можна сказати, великий пакет соціального забезпечення для військовослужбовців, починаючи всі питання щодо комунального забезпечення, соціального обслуговування, виплат, в тому числі матеріальної допомоги, які здійснюються особам під час поранення, під час загибелі, не дай Боже, як кажуть, загибелі, смерті особам, тобто члени сімей, дружина або батьки мають на сьогодні, згідно цього законодавства, отримувати ту соціальну допомогу, ті грошові виплати, які гарантуються державою в разі загибелі військовослужбовця. Максимальний сьогодні матеріальна виплата, яка здається в разі смерті військовослужбовця, 750 неоподаткованих мінімум. Тобто це та сума, яка виплачується особам, дружині або батькам, якщо буде загибна особа. Ну і знову ж таки, цілий ряд соціальних пакетів, це і соціальне обслуговування, і санаторно-курортне лікування, і протезування, і відповідні там додаткові комунальні пільги з оплатою 50%, це те, що буде залишатися за членами сім'ї, якщо на період там зникнення, на період безвісно особи, яка безвісно зникла, особи, які перебування невідомі або загибелі, тобто за членами сім'ї зберігаються ці пільги. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії заступниця начальника управління, начальниця центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану, управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Одеса Любов Галіча. Пані Любов, ми продовжуємо. Тож, от, власне, чи змінилися якось самі сценарії проведення церемоній під час війни? Можливо, там стали більш патріотичними? Так, стилістика сучасних весільних аксесуарів дедалі більше змінюється. Якщо раніше це були більш традиційні елементи, які зараз відходять на другий план, а деталі, раніше яким не було місця, скажімо так, в наших державних реєстраціях, вони набирають зараз оверти і стають головними аспектами. Якщо раніше це була помпезність, якщо раніше це був якийсь шик проведення державних реєстрацій шлюбу, то зараз це якась лаконічність, це етнічність, це патріотичність, тому що у зв'язку з нашою ситуацією в Україні молодята, особливо військовослужбовці, вони обирають більш патріотичні якісь і вбрання, і проведення цих реєстрацій. А взагалі багато весіль за участю саме військовослужбовців у наш час? Дуже багато, і я рада, що так зараз проходить. Виїзні церемонії на природі з красивими пейзажами і краєвидами – це вже було давно в тренді, скажімо так. От зараз наскільки це популярним і чи можна замовити виїзного реєстратора на те місце, де відбуваються такі урочисті церемонії? Якщо так, то скільки це нині коштує?
Звичайно, так можна. Ця послуга популярна, особливо влітку, на виїзних церемоніях за містом. У виборі місця ви не обмежуєтесь нічим абсолютно. З точки зору закону, весілля можна проводити в будь-якому місці, якому не заборонено публічні заходи. Це може бути заміський комплекс, ліс навіть, паркова зона, берег моря, якщо це колись було це берег моря. Та природа. Одним із популярніших міст зараз є якісь історичні садиби, якісь палаци. Ось тому щодо оплати виїзних церемоній, то це коштує 2748 гривень. Це в просто день, а у святковий чи вихідний це 3664 гривні. Це якщо говорити про виїзні церемонії, і які ціни нині на звичайні церемонії? За скороченою програмою, за повною програмою? Так, і чи має хтось пільги, чи має хтось знижки, чи передбачено це чинним українським законодавством? Звичайно, повний обряд в відділі державної реєстрації актів коштує 1099 гривень, скорочений обряд 481 гривня. Якщо це повний обряд за межами відділу державної реєстрації актів цивільного стану, це 2748 гривень. Якщо це повний обряд у вихідні святкові у відділі державної реєстрації актів цивільного стану, він коштує 1649 гривень, а якщо це повний обряд у вихідні та святкові дні за межами відділу державної реєстрації актів цивільного стану, то це коштує 3664 гривні. І про знижки і пільги цього не передбачено? Передбачено, звичайно, передбачені знижки і пільги в нас для інвалідів, для чорнобильців, для військових у нас 85 копійок. Якщо вже торкнулися теми виїзних церемоній, красивих місць, красивих локацій, можливо, ви порадите, ви спілкуєтеся з нареченими, з фотовідеографами, от які найпопулярніші локації для фотосесій закоханих пар у Дніпрі та області? Я бачу, що зараз дуже попитом, як то кажуть, користуються попитом. Так, це парк Шевченко, це яхт-клуб «Січ», це бізнес-центр «Кудашівський», є такий у нас з гарним дуже двориком. Це, я не знаю, у нас дуже красиве місце, у нас дуже багато локацій, тому де б не вибрали молодята провести цю церемонію, це може бути, це буде набережна. Біля «I love Дніпро» це дуже гарно і красиво, символічно і дуже... А от, власне, урочисті церемонії, вони проводяться тільки у вихідні дні, чи пари можуть розписатися красиво, за повним сценарієм і у будні дні? У будь-який день, окрім неділі, пари наші можуть розписатися урочисто. Раніше ми працювали з вівторка по суботу, а зараз у нас з вівторка по суботу, і у нас понеділок був державна реєстрація смерті. Зараз і в понеділок ми можемо приймати наші пари, реєструвати шлюби і так далі. Пані Любове, ну і не можу не запитати, ми живемо у такий складний, тривожний час, у тому числі і одружуємося. От коли під час самої церемонії лунає тривога, церемонія закінчується, призупиняється, який план дій? Знаєте, ми повинні зараз же так закрити відділ. Це перш за все безпека наших спеціалістів, наших відвідувачів, наших громадян, наречених. Проте ми все розуміємо, що це пам'ять, що це, знову ж таки, відеосйомка, це фотосйомка. Ми не перериваємо, ми проводимо до кінця цю церемонію. Ну і але ж рекомендуєте нареченим покинути відділ? Звичайно, звичайно, ми рекомендуємо, якщо наречені кажуть, що вони хочуть далі продовжувати, ми продовжуємо це буквально там 5-10 хвилин, і ми всі спускаємося у бомбосховище. Або проходимо до бомбосховища, яке знаходиться приблизно в 50-метровій зоні. А чи є зараз які обмеження стосовно кількості гостей, запрошених саме на церемонію одруження до рацу? Ні, зараз це, мабуть, відголоски коронавірусу. Зараз можливо... Можливо, весілля й на 100 осіб. Будь ласка, ми всіх раді бачити.
Добре, я дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, заступниця начальника управління, начальниця центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Любов Галіча сьогодні була в гостях у студії. Говорили ми про особливості процедури одруження під час війни. Дякуємо, що нас дивилися, і віримо, кохання і Україна обов'язково переможуть.